Доброго здоровлічка! Низьки зась маленько поговоримо за фонетику. Як би сте оповіли? Унадіти – це онаджити. Гонистеся догадати, що це єдно і то саме слово. Просто фонетично дуже інчако визирац поза того, як помінявся один праслов'янський звук, який у всьому слові теж був, і звучав він скорше всього так, як тепер звучить в ужанському діалектові. Дж. Но у декотрих діалектах він і спростився авать на д, авать на простоє ж, никаючи на позицію у слові. Значить, у слові «унадіти», котре можемо його чути як у кушниці, із того дж обстався лише д. «Унадіти». В той час, як в ужанському діалектові, видимо його має стару форму дж. «Онаджити». Ще один приклад, який я дуже люблю, ото слово «дощ». Спозад ізглушування приголосних на кінці, ото не дуже замітно, або, кой кажу вже, паде сніг із дождем, та стає мало май понятно. Тут можемо поникати на карту, та й файно видко, ож де кушниця, так, там кажуть дождьом, дождьом, із дж. В Ужанській долині вже кажуть із дождьом, дождьом. У них із звука дж обстався лише простий ж. Ну, а вже на Нижньому Марамороші кажуть дождьом. Значить, у них із того дж обстався лише д. Такою сесютейкою йдуть такі пари слів хожу, авать ходжу, сижу, авать сиджу, ну та й вижу, авать виджу. Туйка на карті можете видіти. Зелені точки означають, де кажуть хожу, сижу, вижу, червоні точки означають, де кажуть ходжу, сиджу, вижу. Видимо, що це так само ужанський діалект, де теж зустрічаємо онаджити, ну та й верховина вище міжгір'я, де теж сяк кажуть. Так само буде і словом межа, авать меджа. На сій карті можете видіти, де кушниця, там точно повідять межа. Чорною штриховкою означено, де будуть казати пряджа, авать меджа. Ну, ще вам мушу нагадати, що ці карти несуть дуже свіжі. Вони се збирали у другій половці 20-го сторіччя. Значить, сяк бізивно говорили наші бабки з дідиками, або чи кажуть всякі ще низьки. Розкажіть мені, будьте добрі, у коментарях. Це помінялося дащо? Це дотепер у вас кажуть онаджити дома? А на сьому видав раз конець. Красно вам дякую. Майтеся.